Привітання всім любителям спорту Сумщини. Біатлонний світ у очікуванні офіційного початку сезону. Охтирчанин Євген Глива вже готовий до чемпіонату світу з бігу на 100 кілометрів. Гандболісти Державного університету здобувають дві, а баскетболісти СумДУ – одну перемогу у матчах першостей України у вищій лізі. Нелегка перемога футзалістів Державного університету у першому з двох матчів другого попереднього раунду розіграшу Кубка України. Несподіванки і сюрпризи у матчах другого туру чемпіонату АРМФС з футзалу. Ось про що і не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спортрев'ю». Вже зовсім скоро, 27 листопада, провідні біатлоністи планети почнуть передолімпійський сезон змаганнями першого етапу розіграшу Кубка світу у шведському Остерсунді. У програмі стартового етапу спринт, персьют, індивідуальні гонки і змішані естафети. Серед тих, хто пропустить змагання у Швеції, кілька росіянок, олімпійська чемпіонка з Білорусі Дар'я Домрачова, чешка Гітка Ландова і наша олімпійська чемпіонка Сочі у естафеті і тріумфаторка спринту на чемпіонаті світу 2015 року Валентина Семеренко. Але якщо у літньому інтерв'ю президент Федерації біатлону України Володимир Брензак заперечував участь сумчанки у всіх змаганнях сезону, то цими днями повідомив, що проблеми зі здоров'ям у неї лишилися позаду і, схоже на те, вона зможе взяти участь у одному з етапів розіграшу Кубка Міжнародного союзу біатлоністів. А поки що одним з лідерів збірної стала подруга Семеренко по олімпійській естафеті, магістрантка Сумського державного університету Юлія Джима, яка, нагадаю, відзначилася перемогою у мас-старті і третім місцем у спринті перших престижних змагань нового сезону у норвезькому Шушені. Саме вона разом з уродженкою Суму Анастасією Міркушиною і вийде на старти Остерсунду. Студентка Інституту фізкультури Юлія Журавок і глухівчанка Анна Кривонос заявлені для участі у розіграші Кубка IBU. У цих же змаганнях виступатимуть наші земляки Руслан Ткаленко, Артем Тищенко, Антон Дудченко і Андрій Доценко. Старий Оскол на Білгородщині цими днями прийняв учасників традиційних змагань борців вільного стилю турнір поколінь. Понад 10 років участь у цьому турнірі беруть і сумчани, які відзначилися і цього разу. Студент Сумського державного університету Олександр Колдовський, вигравши 4 сутички, став переможцем у категорії 125 кілограмів, а Дмитро Ткаченко, поступившись за балами лише у одному поєдинку, виграв 3 і став володарем бронзової медалі у вазі 74 кілограми. Минулого вікенду Харків приймав учасників 16-го за ліком юнацького всеукраїнського турніру з греко-римської боротьби, присвяченого пам'яті заслуженого тренера України Бориса Тимошенка. Двоє вихованців Олега Розкошного з міської ДЮ США єдиноборств завершили цей турнір призерами. Савелій Сірик став третім у ваговій категорії 53 кілограми, а Євгеній Кундіус свою бронзу харківського гатунку виборов у вазі 59 кілограмів. Новоспечений дворазовий срібний призер 165-кілометрового ультрамарафону Оманською пустелею охтирчанин Євген Глива вже практично готовий до нового супервипробування. 27 листопада у іспанському Лос-Алькаварес відбудеться чемпіонат світу з бігу на 100 кілометрів, і наш земляк змагатиметься на іспанській трасі разом з киянином Ігорем Сахандою і волинянами Павлом Степанченком та Олександром Головницьким. 15-й за ліком індорхокейний турнір «Золота осінь» серед 12-річних хлопчиків і дівчаток відбувся у спортивному комплексі «Динамо» обласного центру. Кращою серед 8 команд дівчаток стала сумчаночка, яка, вигравши груповий турнір, у напівфіналі перемогла 9-1 іншу сумську команду «Торнадо», а у вирішальному матчі переграла 5-3 хокеїсток Мінська. «Торнадо» з бронзою, перегравши у малому фіналі сумську легенду. Що ж до хлопчиків, то кращими у матчах за двоколовою системою у квартеті команд став сумський «Динаміт», у активі якого 6 перемог. Шосткинська «Барса» – друга, відсунувши на третю позицію юних білорусів. Три матчі чемпіонату баскетбольної ліги Сумщини відбулися цими днями. Чинний чемпіон області 9-й квартал рівно удвічі 84-42 виявився результативнішим за другу команду мединституту СумДУ. Перша команда медиків з різницею у 10 очок 57-47 перемогла К9, а потім розгромно 48-96 поступилися команді Державного університету. Баскетболісти СумДУ очолюють турнірну таблицю з 6 очками, 2 перемоги у 9-го кварталу, який на другій позиції, а замикає трійку лідерів путильський «Партизан» з 2 очками за розгром «Конотопа». Після вельми невдалого початку сезону для баскетболістів Сумського державного університету команда, нагадаю, програла кубковий матч «Дублю Кривбаса» і зазнала 4 поспіль поразок у 2 стартових турах першості України у вищій лізі –
політехніки нарешті порадували свою торсину. У першому з двох домашніх матчів четвертого туру першості України у вищій лізі команда Ярослава Ковальова спромоглася втекти від поразки у зустрічі з дублем Дніпровського Дніпра. Чому втекти, спитаєте? Тому що вигравши стартову чверть 21-19, політехніки програли 6 очок у другій 10 хвилинці 17-23, з 13-очковою різницею виграли третій ігровий відрізок і, маючи 9-очкову перевагу перед четвертою чвертю, ледь не програли її, поступившись у локальному мікроматчі 11-17. Втім, ледь не враховується, а отже у активі Ковальової компанії перша перемога у сезоні 76-73. На жаль, продовження наступного дня не відбулося. Дніпряни, схоже на те, зробили відповідні висновки, внесши необхідні корективи у побудову гри, і як результат більш ніж переконлива перемога дублерів Дніпра 82-58. За сумчанами лише заключна чверть 23-18, а гості мали перевагу у трьох інших – 29-19 на старті, 23-6 у другому періоді і 12-10 у третій чверті. З 7 очками після 6 матчів баскетболісти Сум-ДУ на 6-й позиції турнірної таблиці, готуючись 26-27 листопада на виїзді у матчах 5-го туру з'ясувати стосунки з одноосібним аутсайдером групи 1 дивізіону Б вищої ліги Кременчуцьким Кременем КДЮ США-2 «Петколедж». А от гандболісти Державного університету, на відміну від своїх колег-баскетболістів, порадували шанувальників стрімкого м'яча обласного центру двома перемогами над ДЮ США-3, дублем запорізького мотора у домашніх матчах третього туру першості України у вищій лізі. Запоріжани, нагадаю, у першому турі двічі 21-36 і 13-29 поступилися полтавському «Динамо», а потім зазнали двох поразок від Южненського «Портовика» – 23-38 і 20-42. Програли южненцям два виїзні матчі стартового туру і сумські політехніки 30-37 і 29-43. У першому з двох матчів на паркеті легкоатлетичного манежу практично без інтриги – 38-27 на користь підопічних Максима Кунпана. Сумчани мали беззаперечну перевагу у всіх без винятку компонентах гри, досягши бажаного для себе співвідношення сил вже до перерви і утримавши перевагу до завершення матчу. А от наступного дня політехніки, поступаючись 12-15 після першого тайму, відігравалися аж до середини другого, зрівнявши рахунок 22-22 за 12 хвилин до фінальної сирени, а за 10 до завершення матчу вперше ставши лідером 25-24. На останніх хвилинах зустрічі запоріжани двічі схибили у атаці, влучивши у поперечину воріт господарів. А ті, у свою чергу, забили надзвичайно важливий 7-метровий, знову зрівнявши рахунок 26-26. За півтори хвилини до сирени сумчани, реалізувавши кидок з 7 метрів, знову стають лідером 27-26, а за 47 секунд до здійснення мрії результативно завершують свою атаку у підсумку 28-26, і політехніки святкують другу перемогу над дублем запорізького мотора. З 4 очками гандболісти Сум-ДУ піднялися на третій рядок турнірної таблиці, поступаючись очком полтавському «Динамо», яке зіграло ті ж 4 матчі. На чолі турнірної таблиці – Южненський «Портовик» з 6 перемогами у 6 поєдинках. Наступний суперник політехніків – це гандболісти Дніпровського державного хіміко-технологічного університету, які з 3 очками після 4 матчів гаряче дихають Кунпану і компанії у потилицю з 4-го місця турнірної таблиці вищої ліги. Матчі у Дніпрі мають відбутися 25 і 26 листопада. У валідольному стилі відбувся і перший матч футзальної команди Державного університету, яка у рамках другого попереднього раунду розіграшу Кубка України приймала Івано-Франківського епіцентра К-10. Гості поки що не радували своїх оболівальників перемогами в першості України серед команд першої ліги, зазнавши двох поразок, але прибули до Сум з неприхованим бажанням дати кубковий бій лідеру першого футзального дивізіону. І таки дали. У першому таймі сумчани двічі відігравалися. Після швидкого голу капітана Івано-Франківців Назарія Данєва на 5-й хвилині за кілька секунд влучним ударом повз кіпера епіцентра К-10 Павла Русака відзначився Дмитро Ігумнов. За пару хвилин по тому ситуація повторилася. На гол Володимира Прокопа влучним ударом відповів Ілля Пустовойт, і шанси команд на успіх у першому з двох кубкових матчів знову рівні – 2-2.
Кінцівку першої половини зустрічі сумчани грали, маючи 5 фолів. Гості не спромоглися спровокувати суперників на перший пробивний фол. Політехніки вистояли, хоча емоції на майданчику у заключні хвилини першої половини матчу аж зашкалювали. Втім, на думку Костянтина Сороки, рівновага на паркеті була надто нудною, і його гол у роздягальню епіцентру К-10 став логічним завершенням першої половини матчу – 3-2. У другому таймі Ілля Пустовойт, на якусь мить залишившись на п'ятачку перед воротами без нагляду, з боку захисників івано-франківців оформив дубль. За хвилину на 29-й розіграш кутового завершився невідпорним пострілом під поперечину воріт епіцентра К-10 у виконанні Сергія Бабиніна, і сумчани вже ведуть 5-2. Здавалося, гру зроблено, але саме цей настрій ледь не зіграв злого жарту з Песоцьким і компанією. Віталій Рябоколь на 30-й, а потім і Назарій Данів, оформивши дубль на 33-й, скорочують різницю у рахунку, помітно загострюючи інтригу 5-4. Ще один дубль Володимира Прокопа, який на 37-й хвилині замкнув багатоходовку своєї команди, схоже на те, деморалізував політехніків, ведучи 5-2, здатися до нічийного рахунку. На закуску найприємніше. Четвертим гравцем у цьому матчі, який оформив дубль, став Сергій Бабинін. У стилі немиттям та катанням він на 39-й хвилині схилив таки шальки Терезів кубкового протистояння на користь політехніків 6-5. І долю путівки до 1/8 фіналу розіграшу Кубка України достойні суперники вирішать у повторному виїзному для сумчан поєдинку. Завершилися футзальні турніри за програмою міської спартакіади серед вищих навчальних закладів 3-4 рівня акредитації. Серед чоловіків перемогу здобула команда СумДУ, яка розгромила футзалістів СНАУ 6-1 і обмінялася голами з майбутніми педагогами. У дівчат переможець той же команда Державного університету, яка виграла 6-0 у срібного призера дівчат зі СНАУ і 11-2 у команди СумДПУ. Минув лише тиждень після початку третього за ліком чемпіонату АРМФС футзалу, а турнірні таблиці усіх трьох ліг зазнали певних змін. Ті з фаворитів, хто спотикнувся на старті сезону, у матчах другого туру надолужили втрачене. Амбіційні дебютанти, відчувши присмак переможного адреналіну, додають обертів. Отже, Суперліга. Чинний літній чемпіон Асоціації розвитку міні-футболу Сумщини Роменський рятувальник, він на старті сезону здобув перемогу над непоступливим Суми Обленерго 3-2, минулої суботи суперничав зі студентами педуніверситету під прапором Суми Хімпрома, які у першому турі були вільними від ігор. Грали команди, які кілька місяців тому завершили літній чемпіонат на діаметрально протилежних кінцях турнірної таблиці, а отже різниця у класі мала місце. Вже на 6-й хвилині капітан роменчан Ігор Салівон відкрив рахунок, і у подальшому рятувальники нагнітали напругу перед воротами Гладова з Кравченком і компанії. Ті інколи контратакували, однак бажаного результату ці нерегулярні вилазки не давали. Принаймні до 21-ї хвилини, коли Андрій Нелін не зрівняв рахунок у матчі, знівелювавши все, що було нажито суперниками. Сумували роменчани недовго, і вже на 22-й хвилині Дмитро Лойко виводить свою команду вперед. А на початку другої половини матчу стався епізод, у якому розгубленість гравців Суми Хімпрома СДПУ після несподіваного для них рішення арбітра обернулася третім взяттям їхніх воріт. У швидкій контратаці рятувальника Дмитро Бошко опинився віч-навіч з кіпером студентів і не схибив. 3-1. Гра пожвавішала, команди відчули конкретне завдання. Підопічні Гладова й Кравченка будь-що забити у відповідь, роменчани утримати комфортну різницю у рахунку. Головний плеймейкер рятувальника, досвідчений Сергій Ткаченко, у кількох епізодах був надзвичайно близьким до успіху. Але ані 5-го, ані 6-го голу у цьому матчі глядачі так і не побачили, незважаючи на те, що останні 3 хвилини на майданчику у складі Суми Хімпрома СДПУ було 5 польових гравців і незахищені ворота. 3-1, і рятувальник святкує другу перемогу поспіль, стаючи одноосібним лідером чемпіонату. Політехнічне дербі у рамках матчу другого туру чемпіонату АРМФС відбулося у вівторок і звело на паркеті легкоатлетичного манежу лідера і аутсайдера. Втім, з огляду на те, як юніори Державного університету програли, даруйте, достойно поступилися Лекс ВСК у матчі стартового туру, я б на місці першої збірної політехніків не дивився на цю команду надто зверхньо. У дебюті зустрічі обидві команди продемонстрували кілька гострих атак, але жодна з них не завершилася взяттям воріт.
І якщо основа Сумдиу грала, так би мовити, на розслабоні, плекаючи надію на те, що різниця у класі дасть свої плоди, то їхня зміна прагнула довести, що вони не ликом шиті, і дехто з суперників з часом може поступитися своїм місцем у складі основи. Потужний удар здалеку Сергія Бабиніна на 15-й хвилині почав відлік голам у цьому матчі. Але попри усі сподівання, що розіграшів з центру з часом побільшає, цифри на табло не змінювалися аж до 40-ї хвилини, коли у складі дублерів відзначився Антон Волошин. Після цього перша команда політехніків наче відчула присмак смаженого, значно додавши і у кількості атак на ворота дублерів, і у їхній гостроті. Втім, зрушити з місця вкрай небезпечну рівновагу їй вдалося лише на 48-й хвилині, коли Костянтин Сорока швиденько розібрався, що робити з м'ячем після швидкого пасу. А на останніх секундах зустрічі третім голом у ворота юніорів Сумдиу відзначився Ілля Пустовойт. 3-1, і команди зберегли свій статус-кво, залишившись лідером і аутсайдером. Олімпік Компсервіс у другому матчі сезону стає автором сенсації у Суперлізі. Декаду тому, нагадаю, Тюрін з компанією обмінялися голами з чинним зимовим чемпіоном і володарем Кубка АРМФС технологію, а цього разу відібрали 2 очки у Лекс ВСК, обмінявшись з ним 4 голами. У матчі невдах стартового туру «Динамо» і «Суми Обленерго», які зустрічалися у вівторок, перемога за «Динамівцями» з рахунком 5-3. Лідер Суперліги лишився лідером, збільшивши кількість перемог до 2. «Динамо» і «Олімпік Компсервіс» випередили чинного зимового чемпіона технологію за рахунок того, що зіграли на матч більше. 3 команди поки що очок не мають, втім розраховують, що третій тур стане для них врожайним. Що ж до найбільш цікавих протистоянь третього туру чемпіонату АРМФС, то це будуть «Технологія Сумдиу» і «Олімпік Компсервіс» рятувальник. Результативно відіграли матчі другого туру команди вищої ліги. Сагасітас дозволив Нікмас двічі забити у свої ворота, відповівши 5 голами. Краснопілля виявилося немилосердним по відношенню до Оріона 8-0. Студенти мединституту Сумдиу поступилися Сержу 5-6, а Насос Енергомаш теж з різницею 1 м'яч 4-3 задушив ще одну студентську команду Держуніверситету «Інтернешнл». Вже у третьому турі лідери вищої ліги зустрінуться між собою. Цікавим буде протистояння 4-ї і 5-ї команд «Нікмас» і «Інтернешнл». Та й «Серж» з «Сагасітас» налаштовані додати до свого активу по 3 переможні очки. Дебютуватиме у третьому турі збірна журналістів, яка дозаявилася дещо запізно і у подальшому має надолужити втрачене, а перевіряти її на футзальну профпридатність буде один з аутсайдерів – «Оріон». У першій лізі 2 матчі другого туру завершилися з рахунком 6-0. Граном скривдив Олімпіка ВПУ, а КПР образив Бонвояж. Найбільше голів було у зустрічі Сучасника і Альянса, яку виграв Сучасник 9-4. Глобал провів 2 сухих м'ячі у ворота Патріота, Спартак у боротьбі 5-2 здолав спротив Олімпіка Юнітас, а інший Олімпік Сумдиу поступився Деметрій Агрос 3-4. Тож одразу квартет команд першого дивізіону АРМФС має по 2 перемоги. Ще стільки ж учасників чемпіонату виграли по 1 матчу, решта команд з цієї дюжини знаходяться у нижній частині турнірної таблиці з 0 у активі. У третьому турі геть усі лідери гратимуть проти аутсайдерів, і найцікавішим протистоянням може бути хіба що Global Olympic ВПУ. Ці команди посідають відповідно 4-е і 6-е місця. Ну, тим часом дирекція Української професійної ліги затвердила час початку чвертьфінальних матчів розіграшу Кубка України з футболу сезону 2016-2017. Тож поєдинок Охтирського «Нафтовика» зі столичним «Динамо» має відбутися у середу 30 листопада о 17-й годині на полі охтирчан. «Динамівці», нагадаю, у матчі 1/8 фіналу завдали поразки Луганській «Зорі» 5-2, «Нафтовики» ж скривдили Луцьку «Волинь» 2-1. На превеликий жаль, у матчах 20-го туру першості України з футболу ані «Нафтовик Укрнафта», ані «Суми» не порадували своїх оболівальників. Охтирчани на виїзді розійшлися з 0 на табло у матчі з одним з аутсайдерів першої ліги – «Стрийською Скалою», а команда обласного центру, яка грає вже де завгодно, тільки не в «Сумах», на тренувальній базі Полтави поступилася їй у номінальному домашньому матчі 1-3.
Охтирчани на шостому місці з 31 очком, на 2 очки відстаючи від Ковалівського «Колоса» і на очко випереджаючи Черкаського «Дніпра». Футболісти «Сум» вже 16 із 18 команд першого футбольного дивізіону з 18 очками, здобутими у 20 матчах. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на середину третьої декади листопада 2016 року. Нагадаю, що цей і усі попередні випуски програми «Спорт-ревю» ви можете подивитись і на сайті atv.sumy.ua. Тож нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих починаннях. Бувайте!